нагадати, що мене особисто свого часу теж декілька разів зупиняли якісь незрозумілі для мене люди з ознаками військової форми, без жодних розпізнавальних знаків, вели себе погрожуючи, але при цьому, як то кажуть, коса на камінь. Да, я завжди викликав наряд поліції, я завжди викликав керівника, там витрачав купу часу. Для мене особисто неприпустимо, коли відбуваються такі дії, коли люди з ознаками військової форми без жодних розпізнавальних знаків на вулиці займаються звичайним бандитизмом. Сьогодні вони виконують таким чином начебто примусову мобілізацію, завтра вони після закінчення війни будуть займатися рекетами бандитизмом. Дивіться, це неприпустимо, і з таким, звісно, треба жорстоко, і ми коли це підтримуємо, і в комітеті ми це підтримуємо, жорстоко з цим боротися.